Вдень спокійніше, вночі справжнє пекло, кажуть столичні мітингарі. З боку Беркуту два водомети, три пожежні машини та спеціальні установки. Між мітингувальниками та силовиками відстань близько 60 метрів. Особливо уважними, кажуть на Майдані, радять бути журналістам. Народ не боїться, народ, я кажу, озброєний палками, битами, всім, чим можна. І чим більше Беркут наступає, тим більше народ дає відсіч. Як би це не парадоксально звучало, найбезпечніше знаходиться саме на Майдані і на Грушевського. Це найбезпечніші місця в Україні. Хоча тут стріляють. Тому що сьогодні вночі, зокрема, напали на автомайдан, побили машини, людей повикрадали. Зараз приїхало 80 чоловік з Кавелівського ринку. Тобто намети вже не поміщають усіх бажаючих. Навіть небезпечно зараз ходити в жилеті преса з посвідченнями і так далі. Вони самі не раді цього робити. Тобто просто не ідентифікувати себе як журналіст. Цими днями у столиці перебуває і чернівецька журналістка Надія Вірна. Вона наживо звернулася до всіх українців, а також до влади. Бачите, за спиною в мене там горять, палають шини. Тут прикипає вода, якою заливають демонстрантів. А люди дійсно на війні, тому що іншого виходу немає, тому що стріляють в свої. Нехай вони дадуть чітку свою позицію, публічно її висловлять. З ким вони? З тими, хто стоять і стріляють в людей? Чи з цими людьми, які виборюють майбутнє в своїй державі? Мітингарі прогнозувати майбутнє не беруться. Єдине, кажуть, що їм залишається, це тримати ситуацію в країні під своїм пильним контролем і вчасно реагувати на можливий розгін Майдану чи захоплення людей. Ірина Мороз, місцевий час.